special for opening Eurovision, for Eurovision opening special. This is charity show. Назбирай багато таких хороших голови. Як будете з нами танцювати зараз, відчути їх енергетику. Просто скарпатський гір! Дуже запальну. Ні, не так. Дай мене
не знала була зазвичка. Чинний концерт. Всі кошти збираємо, передаємо хворим діткам України. Давайте заспіваємо так, щоб ці діти відчули нашу турботу, що ми завжди будемо з ними, ніколи їх не покинемо. Закохаєшся, не сховаєшся.